В ніч на 11 лютого Миколаїв зазнав дронової атаки. Внаслідок обстрілу зафіксовано і влучання в приватний сектор. Через вибухову хвилю частина будинку за моєю спиною майже повністю обвалилася, а навколишні домівки зазнали чималих ушкоджень. Вибух зачепив адміністративну будівлю, приватні автівки, а також газопровід. Одна людина поранена. Чоловіку викликали швидку і надали необхідну медичну допомогу. Нас травмувався сусід, ми йому зразу викликали швидку. Швидка приїхала дуже швидко і зразу викликали ми поліцію сюди. Хлопці теж приїхали дуже швидко. Ну, але це ніч, попросили почекати до ранку. Ну, до ранку, ви ж знаєте, що ми вже не спали, але прибирали вже сьогодні своїми силами. Дякуємо, зараз приїхали, позакриваємо вікна. Вилетіло там вікна теж, ну... Ну, таке, стеля обсипалася на другому поверсі. Ну, таке, приємного мало. Машина постраждала, ну, добряче. Зранку на місці обстрілу працювали екстрені служби. Поліція фіксує військові злочини російської армії. Працівники адміністрації району оцінюють збитки. Зафіксований приліт до садового товариства в Інгульському районі. То, що зараз візуально нашими спеціалістами проведено огляд, то це близько 16 домів. Взагалі це вибиті вікна і один пошкоджений будинок, майже зруйнований, був прямий прихід, так сказати. І постраждав ще один будинок, криша. Комунальники видають плівку власникам понівечених домівок і зашивають ОСБ-плитами вибиті вікна. Зараз здійснюється порізка та видача плит ОСБ, заміряємо, зашиваємо вікна. Поки що підрахунок ведеться кількості вікон, які необхідно зашити, але ну, зрозуміло, що їх більше 50. Залучено близько 20 працівників та 4 одиниці техніки. Через обстріл зайнялася пожежа на відкритій території інфраструктурного об'єкту. Її швидко загасили підрозділи ДСНС. Цієї ночі силам протиповітряної оборони на Миколаївщині вдалося знищити 18 шахедів. Як думаєте, чого ворог добивався тим, що сьогодні обстріляв саме ваш приватний сектор? Та, ну, запоювання, ну, воно ж на нас надіє. Ми все одно ще, як то кажуть, більше починаємо це не дуже поважати. Спасибо руському миру нам за такий добрий ранок. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Ігор Невідомський, Миколаївська область, 5 канал. Залишилися самі друзки. Над Житомирщиною цієї ночі збили два шахеди. Світлини того, що лишилося від іранських безпілотників, опублікувала обласна влада. На чотирьох фото – фрагменти дронів, ймовірно, друзки, покриття або крил. А також один більший металевий уламок. Про руйнування повідомлень немає. Нас догнали Росію за кількістю дронів камікадзе дальнього радіусу дії. Про такі досягнення України заявив міністр з цифрової трансформації Михайло Федоров. Ба більше, анонсував поліпшену версію морського дрона «Магура». Анонсує, цитую, нові сюрпризи. Бюджету фінансування залежить, скільки можна виробляти. Тобто немає, знаєш, такої стелі певної. Можна виробляти там тисячі цих дронів камікадзе, вже тисячі вироблені. І там бачиш, що майже кожного дня щось десь палає на території Росії. Ми запустили програму «Армія дронів» як державну програму минулого року, у 23-му році. По суті, там в першому кварталі фінансування почалося влітку. І за півроку ми наздогнали по кількості. Тобто, ну, Росія повинна розуміти, що ми будемо далі масштабуватися, і ми там тільки почали, да, цю там боротьбу технологічно. Російська армія використовує старлінки. Московитам вдалося отримати термінали і налаштувати супутниковий інтернет на певних позиціях. Цю інформацію підтвердило Головне управління розвідки Міноборони. Перехопили телефонні розмови окупантів з 83-ї десантно-штурмової бригади Росії. Ці московити діють поблизу Кліщіївки та Андріївки на Донеччині. Да, да, сделали. Они приложение установили, все им объяснил, Starlink работает, интернет есть. По мостам интернет есть? Вот, да. Да, по мостам есть. Президент Франції відклав візит до України із міркувань безпеки. Про це повідомляють французькі медіа. Також поїздку скасувала і Рада діалогу між Україною та Францією. Еммануель Макрон мав вирушити до України 13 лютого з дводенним візитом. Планував відвідати Одесу та Київ. На порядку денному була економічна допомога Україні та повоєнне відновлення. Президент мав оголосити про створення окремого фонду для цивільних проєктів в Україні. Мовилося про щонайменше 200 мільйонів євро.
Війною в Україні все не закінчиться. Міністр оборони Норвегії закликав армію готуватися до можливого конфлікту з Росією, інформує фінляндське видання. Чиновник додав, що ризики надто високі. Припинення бойових дій в Україні не гарантує безпеку Європі. Москва може повернути зброю у бік НАТО. Зокрема, може виправдовувати власну агресію нещодавнім розширенням Альянсу. Йдеться про вступ Фінляндії до НАТО та Північно-Атлантичний рух Швеції. Тож Збройним силам Норвегії слід бути готовими до будь-якого розвитку подій. Треба співпрацювати із союзниками та розвивати власні можливості, наголосив міністр оборони. Норвежців закликав більше інвестувати у протиповітряну оборону та військово-морські сили. У виданні наголосили, країни Європи дедалі частіше усвідомлюють загрозу, яка надходить від Росії. Схожі розмови точаться у країнах Балтії, а також у Швеції, Німеччині та Румунії. Суперечить національним інтересам. У Білому домі відреагували на нову скандальну заяву екс-президента Дональда Трампа. Зокрема, про те, що він би сприяв агресії Росії проти країн НАТО та призупинив би всю військову допомогу союзникам. Білий дім назвав ці нісенітниці, цитата, «безумними та жахливими». Переконані, схожі дії загрожують безпеці США, американським партнерам та по всьому світу, оскільки відхід Сполучених Штатів підірве міжнародну стабільність та глобальну економіку. Додали, заяви Трампа сприяють війні та світовому хаосу. Натомість чинна адміністрація Джо Байдена намагається покласти цьому край. Лише світове лідерство Штатів дасть змогу це зробити, підсумували у Білому домі. Оскандалився Дональд Трамп під час мітингу у штаті Південна Кароліна. Згадав часи, коли був президентом, тоді провів багато розмов із лідерами Європи про можливу агресію Росії. Погрожував залишити їх на поталу російській армії, якщо країни не інвестують у НАТО. Заявив навіть, що сприяв би агресії проти них. Мовляв, щоб партнери засвоїли урок. Наговорив і про іноземну фінансову допомогу, закликав відмовитися від безоплатних безпекових траншів, буцімто цю практику слід переглянути, а пакети варто передавати у формі кредитів. NATO was busted. Поки я не з'явився, НАТО було в руїнах. Я сказав, всі мають заплатити. Мені відповіли, а якщо ми не заплатимо, чи будете ви все одно нас захищати? Я відповів, абсолютно ні. Я виступив з промовою, де вкотре повторив свою вимогу. Інші лідери почали ставити мені питання. Один з президентів великої країни встав і сказав, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, чи будете ви нас захищати? Я у відповідь запитав, чи зробив він внески. Виходить, що він порушник. Він сказав, припустімо, що це так. Тоді я вас не буду захищати. А насправді я б навіть заохочував їх робити з вами все, що їм заманеться. Ви маєте сплачувати внески. Терористи під носом в ООН у буквальному сенсі. Один із головних штабів розвідки Хамасу виявили під штаб-квартирою агенції ООН у справах палестинських біженців у секторі Гази. До командного пункту терористів веде тунель завдовжки 700 метрів і завглибшки 18 метрів. Виявили його ізраїльські військові під час огляду будівлі агенції ООН. Військові інженери провели екскурсію для іноземних ЗМІ цим підземним тунелем. Вхід до нього був розташований поруч зі школою. У тунелі – кімнати командного пункту, житлові приміщення для терористів, туалет і електрощитова. Підземні електрокомунікації Хамасу сполучалися із аналогічними комунікаціями агенції ООН. Ця агенція зажила недоброї слави торік у січні. Тоді з'ясувалося, що кілька співробітників структури були причетні до нападу на Ізраїль 7 жовтня. Десяток держав відмовилися фінансувати агенцію на час розслідування. Це один з центральних командних пунктів розвідки. Це місце – один з розвідувальних підрозділів Хамасу. Звідси, з-під пілля, вони керують більшістю бойових дій. Вибори президента Фінляндії у розпалі – це другий тур. За посаду глави держави змагаються колишній глава уряду, правоцентрист Олександр Стуб, а також екс-міністр закордонних справ, лівоцентристський ліберал Пекка Гаависто. Обидва кандидати вже віддали свої голоси і прокоментували перебіг кампанії і подальші очікування. Обидва кандидати проукраїнські і мають чітку антиросійську позицію у війні. Демонструють підтримку Україні не лише заявами.
Стуб переклав свою політичну програму українською мовою. Пекка Гаависто підтримав усі пакети допомоги Україні, які надав колишній уряд Фінляндії. Напередодні виборів Фінляндія надала Україні вже 22-й пакет військової допомоги. Його обсяг – 190 мільйонів євро. Деталі, щоправда, не розголошують з міркувань безпеки. Я почуваюся досить добре, досить розслаблено. Це одна з тих речей, коли ти ведеш компанію протягом 6 місяців майже щодня, робиш все, що можеш, і не хочеш нічого змінювати. Я вже кілька разів був у такій ситуації на виборах. Це, мабуть, мої 8 вибори. І в день виборів завжди відчуваєш певний дзен. Розумієш, що зробив би все так само, нічого не змінив би. А потім просто чекаєш на фактичний результат. Що ж, це буде цікава ніч. І багато залежить від того, якою буде активність голосування. Ми сподіваємося на найкращі результати. І, звичайно, заохочуємо всіх і кожного прийти на дільниці і скористатися правом обрати президента Фінляндії на наступні 6 років. Понад 200 тисяч московитів залишилися без світла. Негода вирує на Ростовщині та у Волгоградській області. Дроти зледеніли і обірвалися, не витримують навантаження навіть опори із бетону. Потяги затримуються у деяких регіонах, оголосили надзвичайний стан. Я пішоход. От тобі і погодка. Да. Ну, хай дорожники здесь біляють. А у нас Тарасовки взагалі заведено, посмотрели все это.